Сергій Затхей служив у складі тоді ще міліції, коли чоловіка запросили взяти участь у миротворчій місії. Завданням підрозділу у Косово була охорона порядку та патрулювання територій. Тому що там горні рельєфи, там дуже нелегко було це робити. Там в горах одна дорожка для одної машини, а якщо їде дві грузові машини, це вже взагалі професійно там було діяти. А також допомагали гражданським людям. Там, в чому була проблема, етнічні в них нестиковки людей. Там серби, албанці, і вони, одні говорять, що це наша територія, другі говорять, що це їхня територія. І буквально два села в 2 кілометрах, які жили раніше в мирі в Лагоді, які жили як браття, сестри, вони там родичі всі, то під час війни вони стали злішими ворогами. Сергій Затхей розповідає, легким рік служби не був. Військові весь час перебували в повній бойовій готовності. Ти розмовляєш з людиною, нормально все, тільки відвернувся від людини, та людина з карману тобі кинула гранату в спину. Одного разу граната таки зачепила Сергія Затхея. У нас вночі наш спецпідрозділ підняли по тривозі для того, щоб звільнити здання суда, який сербські бойовики захопили та намагалися звільнити своїх побратимів, ну, бойовиків, яких судили за злочини, причинені під час війни. Ми чекали команду, але її нам ніхто не давав. За цей час ще понад 20 наших моїх товаришів отримали поранення, тому що гранати сипались буквально як град з неба. Хлопців тільки успівали відтягувати назад, інші заступали. Потім, вже коли наших сил вже не вистачало, тому що нас приїхало там 35 чоловік чи що, десь близько 35 чоловік, а коли вже більша половина були поранені, а інші надавали вже допомогу, то ну, сили ООН прислали нам на допомогу вже французький військовий підрозділ, та вони вже перекривали наш периметр, тому що нам вже наших ну, вже не було ким це робити. Ми поранених забрали, ми вийшли на перекриття цього рубежу, щоб не допустити проникнення цих бойовиків, осіб на територію здання суду, тому що ми вже розуміли, що ми захищаємо не лише адміністративне здання, не лише там, те, що ООН належить, там, ООН. Ми вже захищали своїх товаришів, які отримали поранення, тому що евакуювати від початку їх не було сил та не було куди. З тих причин, що вся ця територія була охоплена, була окружена цими повстанцями. І доступу до нас, і у нас до наших сил допомоги у нас не було. Перші там 2 години не могли до нас прорватися, ніхто не міг нам допомогти. Тому ми тримались вже самі. Після того, як ми вийшли на периметр перекривати, позаду мене пролунав потужний зрив, вибух. Відчув дуже сильний удар в спину, ну, так сказати, як грузовик врізався в мене. Ну, стоявши, все, думав, може, просто ударна волна, ну, там, пройде, терпів ще. Ну, коли вже почало там помрачитись в очах, що вже якби кров там стікала, чи що там. Я зробив пару кроків назад, мене підхопили мої хлопці. Ну і евакуювали в безпечне місце, де вже надавали допомогу. Досвід, набутий в миротворчій місії, допоміг і війні на сході України. Коли в Луганську в 2014 році тільки починали захоплення територій, туди відправили і підрозділ поліції, де служив Сергій Затхей. Ми ще 3 суток скидались по Луганську. Бойовики шукали нас, ну, якби назначили награду, це нам люди вже розказували. Тому що хтось дав інформацію, що ми хлопці з Миколаєва, ми типу, правий сектор, і що нас потрібно там піймати і розібратися. В Миколаївському гарнізоні біля 400 миротворців.
Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.